Вже традиційний різдвяний ярмарок у Львові офіційно відкрито. Тут завжди панує святкова атмосфера, можна купити цікаві сувеніри, скуштувати смаколики або, до прикладу, зігрітися гарячим напоєм. Як вам різдвяний ярмарок цьогоріч? Отлично, як завжди. И в прошлом году замечательно было, и в этом году отлично. Ничего, что я по-русски говорю. Я отлично знаю украинский, но мой акцент вы можете не понять просто. Чому ви надаєте перевагу саме їжі і напоям чи сувенірам, які тут продаються? Не знаю, ну то сувеніром, напевно. Сувеніри. Ну я теж сувеніри гарно. І їжа тут дуже хороша. Нормально, так? Так. А що вам найбільше тут сподобалось цьогоріч? В першу чергу. Город. Та самий гостеприимний, чудесний город. Самий добрий город. Самий, скажем так, миролюбивий город. Как бы там ни старались показати його з отрицательної сторони наші враги. Як вам, до речі, ціни? Нормальні чи завищені? Ні, нормальні ціни. Нормальні. Я думаю, що цікаво, коли ярмарок робить, там сувеніри, то це дуже цікаво, але ціни великі, я думаю, люди тому трохи менше будуть брати, чим попередні роки вони брали. Добрий день. Скажіть, будь ласка, як вам цьогорічний різдвяний ярмарок? Купують вас хороший мед? Ми весь з пасіки. Сам працюю на пасіці. Ага, а ви перший раз на різдвяному ярмарку? Ні, вже третій раз. Третій раз? На різдвяному другий раз. Ага, ви порівняєте, як порівняно з минулим роком? Краще люди вже знають, що таке є, чи ні? Та краще, дехто пізнає, ну, в лице, наприклад, знають продукцію, тобто купляють ті, що скоріше вже в мене купляли. А як з настрою? Є вже різдвяний настрій у вас і в людей? Звичайно, сьогодні Миколая, як не може бути настрою? Настрій тут такий святковий, завжди приходиш і зразу настрій так піднімається на все, це дивиться всі друзі, всі знають Миколайка і дуже гарний день. Та гроші більше б хотілося, снігу, все, настрій так взагалі шикарний. Дивіться, ще таке питання, ну вам по-любому як людині треба їсти і чимось зігріватися. Як вам цьогорічні ціни на різдвяному ярмарку? Ціни? Мені кажуть, що ціни дуже так завищені, дуже завищені. Як ви думаєте, для чого так завищують ціни для людей? Що, бо дуже багато туристів приїжджає, тому так. Ну, всіх вітаємо з новорічними святами, Різдвом Христовим. Гарно відсвяткувати, щоб завжди у всіх був гарний настрій. Щоб наступний рік був кращий, ніж цей, ніж минулий.